Доброго ранку, мамо. Що таке? Я маю поїхати. Мені наказали зустріти одного чоловіка в готелі. Сказали, що він ворог держави. Роздягайся. За це моїй мамі обіцяли знайти лікаря. Але йому перерізали горло. Свідки були неприпустимі. І мені дали вибір. Здохнути або стати горобцем. Віднині до смерті ви будете горобцями. Зброєю у глобальній битві за владу. Ви опануєте техніки маніпулювання психікою. Ви навчитесь виводити себе за будь-які межі. Скиньте свій одяг. Коли ми з вами закінчимо, ті, ким ви були, зникнуть назавжди. Кожна людина – це калейдоскоп потреб. Заповніть собою порожнечу, і вам відкриють усі таємниці. У тебе дар. Особливий дар виживання. Ось у чому твоє призначення. У березні. У нашому уряді зрадник. Останній відомий контакт – американець. Підберись до нього. А ми в басейні вчора не бачились? Може, будемо дружити? А ти цього хочеш? У грі обманів. Вона горобець. Їм потрібно, доки вони з тебе щось мають. Давай до мене, і виб'єш з них розплату. Вона стане майстром. Ти в цьому однозначно краще за всіх. Єдина проблема, що в тебе є душа. Не можна вірити жодному її брехливому слову. Я певен, ми чогось не помічаємо. Дженніфер Лоуренс, Джоель Едгертон, Матіас Шонартс та Джеремі Айронс. Якщо її розкриють, її обов'язково ліквідують. Що ти накоїла? Ти їхня власність. Вони тебе не відпустять. Я щось придумаю. Червоний горобець. Скоро у кіно.